Євген Олійник, житель Миколаєва, говорить, про екскурсію дізнався від дружини, ділиться враженнями. Я дуже радий, що ми долучились до сьогоднішнього заходу, тому що це дуже корисно знати своє коріння, свою історію. Я думаю, що для миколаївців це дуже цікаво і дуже знаково, тому що ми, як на мене, є кораблебудівною столицею України, а тепер ми ще можемо стати і археологічною, історичною. Євген Олійник роздивився усі локації. Каже, вражає атмосфера городища. Я вам скажу, що тут подобається атмосфера. Відчувається енергетика. І ти собі дуже дофантазовуєш, довізуалізовуєш, як воно могло на той час. Але в цілому мені подобається весь автентизм цієї місцини. Про мету екскурсії та її назву розповідає її організатор Кирило Горбенко. Познайомити містян, тих, хто ще не був на екскурсіях у Дикому саді, з цим місцем. Розповісти про структуру городища, показати залишки фундаментів давніх помешкань. Розповісти про те, як 3200 років тому на цій території кипіло життя. 21 червня – це пік сонця. І після 21 червня сонце повертає вже на зиму. І здавна, дуже-дуже давно, люди дуже шанували ці два основних моменти. Тобто зимове сонцестояння – це народження сонця, пов'язане з різними культами, в тому числі і з християнським. Екскурсовод Володимир Кузовков розповідає про перших мешканців городища. Предполагається, що якраз коли Дикий сад закінчує своє существування, проходить це змінення клімату, появляється кочевий уклад, якраз в це время появляється упоминання о кімерійцях в цьому регіоні. Генетически кімерійці дуже похожі, опять же, по аналізу на це населення, яке тут живе. То есть вполне возможно, что они влились вот в эти племена, которые сюда либо пришли, либо опять же они ими и стали тоже. Екскурсія тривала годину. Далі розпочався концерт рок-виконавців. Відкривав гурт Грімов. Про ідею провести концерт у городищі розповідає організатор Віктор Жевнер. Це історія, це культура. Для цього ми робимо такий захід, щоб люди знали, що таке Дикий сад, що таке наше місто, що таке Україна. Для цього ми робимо все, щоб вони приходили, відпочивали, приводили друзів, дітей, щоб діти знали. Виступали три гурти – Грімов, Маккар та Крилья. Концерт тривав півтори години. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на UA Миколаїв.